Михайло Іванович із села Буцнево Тернопільського району вирощує саджанці вже 15 років. Ця праця потребує чимало зусиль, розповідає чоловік. Цього року через погоду сезон продажу саджанців розпочався пізніше. Сьогодні свої саджанці на центральний ринок Тернополя чоловік вивіз вперше. Розповідає, зараз ідеальний час для висадки дерев і кущів. Зараз ще краще садити, як в травні, тому що сезон запізнілий, в травні почнеться вже, піде температура вверх, буде сягати 20-25 градусів, а зараз в самий раз температура дозволяє для посадки дерев. Асортимент саджанців на тернопільському ринку широкий. Свої потреби може задовольнити кожен, навіть найвибагливіший покупець. На сьогодні у нас найкращі варіанти – це є саджанці яблунь, саджанці груз. Сливи маємо нові сорти. Сливи, вишні, черешні, персики, абрикоси, і яблуні – все. Так, десь 40-45 штук. Купуючи саджанці, люди в першу чергу звертають увагу на їх висоту і товщину, якщо це стосується дерев, і на густоту, якщо купують кущі. Сьогодні на центральному ринку Тернополя саджанець дерева можна було придбати в середньому за 20-25 гривень, а куща – за 15-20.